Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, 22 червня. Підходить до завершення другий тиждень Петропавлівського посту. На богослужіннях ми почуємо Євангеліє від Матфея, в якому почуємо слова Спасителя. «Кожного, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А якщо хто зречеться мене перед людьми, від того і я зречуся перед моїм Небесним Отцем». Возлюблені у Христі, з цих слів маємо розуміти, що визнавати, сповідувати Христа ми повинні не тільки серцем, а словом і ділом. Нагадуємо вам, що у нинішній день ми дотримуємося строгого посту. І з ним ангела, православний календар вітає чоловіків, які носять імена Олександр та Кирило. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. А також православна церква нині вшановує наступних святих – святителя Кирила, архієпископа Олександрійського, мучениць Фекли, Марфи та Марії Персидських, преподобного Кирила, ігумена Білоєзерського. Дорогі брати і сестри, ніколи не треба просити у Господа нічого земного, повчає нас преподобний Серафим Вєрицький. Адже йому краще нас відомо те, що нам корисно. Моліться завжди так: «Віддаю Господи себе, дітей своїх і всіх рідних і ближніх у Твою святу волю».